Вимагали кошти у пенсіонерки, щоб нібито відкупити її сина за вчинене ДТП. На Сумщині продовжують орудувати шахраї, які користуються довірливістю літніх людей. Цього разу поліція затримала чоловіка, котрий вимагав у жительки Ямпільщини 8 тисяч доларів. Подробиці далі у сюжеті. Коли жительці Ямпільського району зателефонували, вона ніби почула голос свого сина. Той схвильовано їй сказав, що потрапив у ДТП та збив людину. Одразу після цього зв'язок обірвався. Та за кілька хвилин їй зателефонували знову. Це виявився начебто працівник поліції, який повідомив, що її сину загрожує ув'язнення. Якщо жінка віддасть 7-8 тисяч доларів США, то справу закриють. Я кинулась збирати все, що було, копійки всі зібрала. Потом все время звонит, вы же собрали, кажу, ну сколько нашла, столько это. Сейчас человек придет и заберет. Ну, пришел, я сама открыла дверь, он заходит, сел и давай считать те копейки мои. Ще до того, як шахрай прийшов до пенсіонерки додому, її чоловік викликав поліцію. Оскільки він почув телефонну розмову із псевдополіцейським та одразу зрозумів, що жінку дурять. Коли правоохоронці приїхали на місце, чоловік потерпілої детально описав зовнішність незнайомця та машину, на якій той приїхав. Наші співробітники встановили прикмети автомобіля, на якому пересувались підозрювані, і передали їх всім нарядам поліції, чергуючим на території Ямпільщини та Шосткінщини. Упродовж 10 хвилин схожий транспортний засіб помітили на території села Привокзальне. Там його і затримали. Затриманим виявився житель Шостки. Чоловік раніше був неодноразово судимий. Коментувати свої дії він не захотів, посилаючись на погане самопочуття. Я просто плохо себе чувствую. Тяжело мені просто розмовляти, давати інтерв'ю. Наразі поліцейські перевіряють, чи причетний цей чоловік до аналогічних шахрайських злочинів на Сумщині. Ірина Дворниченко, новини СТС.